вами дитячий клуб і ми його ведучі Саша та Домініка. Сьогодні на нас чекає багатого веселого, корисного та цікавого. Поїхали! Цікаво, а чого люди вдома так люблять з себе заводити домашніх тваринок? Ну, напевно, щоб гратися і мати вірного друга. Може, це і так, але не варто забувати, що за домашню тваринку треба правильно доглядати. Ну, зараз ми про це дізнаємося. Доброго дня, наші маленькі та дорослі глядачі! Поява кошеняти в будинку – це захоплююча подія не лише для вас, а й для нього. Тому варто врахувати деякі моменти, щоб допомогти кошеняті адаптуватись до вашої оселі. Перед прибуттям кошеняти переконайтесь, що у вас є все необхідне, щоб доглядати за ним і допомогти йому освоїтись в новій оселі. Ось про що варто подбати. Лежак. Створіть безпечне та затишне місце для сну свого кота. Сумка-переноска. Виберіть стійку переноску. Вона має бути досить велика, щоб ваш кіт уміщався в ній, коли виросте. Миски з кормом і водою. Рекомендовано мати кілька мисок, щоб у кота був вибір. Особливо це стосується мисок із водою. Спочатку кошеня слід годувати тим самим кормом, який годував і попередній власник. На ваш розсуд можна з часом перевести кошеня і на інший корм і режим харчування, що відповідають його віку. Нашийник. Вибирайте нашийник, розмір якого можна змінювати в міру зростання кошеняти. Рекомендовано використовувати нашийник з можливістю саморозтібання. Лоток для туалету. Закритий туалетний лоток – охайніше в використанні та запобігає розповсюдженню неприємного запаху. Інструменти для грумінгу. Виберіть щітку або гребінець, які підходять для шерсті кошеняти, а також кусачки для котячих нігтів. Дряпалка. Збережіть свої меблі, задовільнивши природну потребу кошеняти точити кігті. Іграшки. Обирайте іграшки, які спонукатимуть ваше кошеня під час гри імітувати переслідування, хапання пазурами й удари лапами. Важливо повністю підготуватись до появи кошеняти в домі. Переконайтесь, що ви створили у домі безпечні умови для кошеняти і облаштували кімнату, де є все необхідне. Навіть якщо котик має здоровий вигляд, його треба оглянути у ветеринара, призначити графік щеплень та виписати антигельмітні препарати. Також ветеринар може проконсультувати вас стосовно харчування, покаже, як правильно чистити вушка і дасть відповіді на всі ваші питання. Поява кошеняти вносить в життя родини багато нових правил та обмежень. Проте позитивні емоції спілкування з тваринкою їх компенсують. Будьте послідовні та терплячі. Коти не собаки, вони не люблять віддано та сліпо. Їх любов та повагу треба заслужити, але воно того варте. А що немає домашньої цікавої тваринки? Чим можна себе зайняти? Варіантів є багато, але сьогодні нас чекає дещо цікаве. І що ж це? Зараз ми побачимо. Сьогодні ми відвідали тренування з паркуру. Паркур був заснований у Франції. Паркур – це дисципліна, що є сукупністю навичок володіння своїм тілом, які в потрібну мить можуть знайти застосування в будь-якій життєвій ситуації. Уміння швидше за інших опинятись там, де ти потрібний, є показником твоїх здібностей і рівня майстерності. Дана дисципліна поєднує в собі особливу філософію, гімнастику, легку атлетику і скелелазіння. Люди, які займаються паркуром, називаються трейсерами.
на дві. Дві одночасно ноги і вверх. Максим, не тяни другу руку, старайся одразу її поставити під першу. Не пригинайся тільки в поясі, Антон. Хорошо, тільки не забувайте про руки. І потім в присіді не залишайтеся, фіксуйте. Штовхай себе і вштовхуйся на прямі ноги одразу. Вставай. Хорошо, положить на плечі, вискочи. Ну, хорош, коліно вперед, що? Під себе прямі, плечі назад, Льош, не кидай, коли випрямляєш ноги. Хорошо, і руками не лови підлогу. Добре. Вистрибну. Хорош, Антон. Вистрибну. О, бачиш, чуть повільніше і зразу висота. Андрій, давай сам. Вистрибну. Хорошо, на потилицю не ложиш, тільки лопатки. Давай. Більш під себе, так само, не вилітай. Вистрибну. Є, молодець, красавчик. Хорошо, є. Більше клади себе на лопатки. Сильно шльопаєшся на спину. Прижимай голову, Льоша, резче. Макс, не завісай, вкручуйся зразу. Молодець, Антон, сьогодні краще. Оце воно, Артем. Молодець, ще більш прижимай, тримай в групуванні. Бо... Добре. Хорошо, Ілюша, все. Назар, теж все. Тянем, пам'ятаєте, розворот і зразу ножка, розворот і зразу ножка. Хорошо, тільки плечі за ногами, ще два рази. Хтось уже втомлюється, да? Вже не долітає. Норм, Антон, локоть. Останній. Так, хорошо. Секція по паркуру не сильно поширені в Україні. Є тільки в найбільших містах, таких як Київ, Харків. В Києві є приблизно 4-5 залів, які спеціалізуються по паркуру, в яких ми літом відвідували і знайомилися з тренерами та хлопцями, які там займаються, і ділилися досвідом. Також хочемо, щоб Рівне стало в один ряд з такими містами, як Київ, Харків, і розвивати це все тут. Дуже великий попит є саме в місті Рівному. У мене займається понад 80 дітей. Паркур – це вважається екстремальний вид спорту, небезпечний вид спорту. Він обов'язково вчиться, та потім навіть коли виконується напрацювання, виконується з страхуванням тренера або самих старших учнів, які приходять до дітей в молодші групи і знають, як це виконувати, щоб уникнути травматизму на тренування. Перші рази, коли, звичайно, приводять батьки дітей, вони інколи переймаються через своїх дітей, але коли вони бачать трошки наші заняття і дивляться результат дітей, тоді вони бачать, що це все безпечно і що виконується постійне страхування, плюс вправи, які ми виконуємо на заняттях, тільки підбираються під рівень розвитку дітей. Тому є розмежування не тільки по віку, а ще й по фізичному розвитку дітей. Сьогодні молодці, гарно похлопали собі за заняття, супер, є! Все, хорошо, а тепер прощаємося. Все, давайте, погнали, є! Все, супер, молодці! Так, це було круто. Тоді йдемо далі. А тепер мене є дещо цікаво в нашій рубриці про все на світі. Ну що ж, я готовий дивитися.
Сьогодні у рубриці «Про все на світі» ми продовжуємо мандрувати країнами. І на черзі Ірландія. Ірландія – держава в північно-західній Європі, столиця – місто Дублін. А тепер цікаві факти про саму ж Ірландію. Ірландія є третьою за величиною острівною державою. На території Ірландії знаходиться найзахідніша точка Європи. В Ірландії настання весни зустрічають ярмарками і карнавалами. В Ірландії немає і ніколи не було ніяких змій. Мобільних телефонів в Ірландії налічується набагато більше, ніж самих людей. Символами Ірландії є арфа, кельтський хрест, ірландський вовкодав і трилистик. Найсухішим місяцем в Ірландії є травень. Традиційна їжа в Ірландії – це картопля в будь-якому вигляді. Більшість ірландців мають від природи рудий колір волосся. Ірландія вважається однією з найбезпечніших країн. В Ірландії є безліч гір, які не досягають по висоті із 100 метрів. В ірландському алфавіті лише 18 букв. Близько 45% ірландців знають по 3 мови. Ірландія – це єдина держава, де людей менше, ніж собак. В Ірландії майже немає зебр для пішоходів. Титанік, що затонув, створили саме в Ірландії. В Ірландії першим місяцем осені є серпень. Прийшов час прощатися. Не сумуйте і частіше посміхайтеся. Па-па! Па-па!